Я в шоці. Рамі, я такого ніколи не бачив. Місто стало прихистком для величезної кількості українських переселенців. Як змінились наші міста за час повномасштабного вторгнення? 107 класів. Дві зміни. Дві зміни. Навчання так на 5 станціях метрополітену. Це одна з них. Як вам навчається в метрошколі? Добре! Зустрічі з неймовірними українцями та зірковими гідами. Як би ти відрізнив харків'янина від киян? В чому різниця? По-перше, харків'яни всі красиві. Дякую дуже. Дивіться, людина зараз буде зі шаурму. Бачите, яке часи? Пане ведучий, да. Ну що, бачите, який Дніпро? Дуже різний. З архітектурної точки зору так точно. Міста. Прем'єра. З 28 вересня о 18:00 на телеканалі Дім.